Сьогодні на електронну адресу захисникам надійшла ухвала про продовження строку тримання під вартою і про переміщення Романа Червінського до слідчого ізолятору в Кіровограді. Чи він там знаходиться, чи ні, поки що жодних підтверджень немає. Те, що в цій ухвалі прямо зазначено, що прокурор заявив клопотання про продовження строків тримання під вартою в зв'язку з військовим станом. На моє переконання, дії суду були незаконними по відношенню до мого клієнта. Чому? Тому що фактично після того, як закінчився сигнал повітряна тривога, захисники не встигли просто добратися до приміщення суду. Ми 19-го числа кожного разу поверталися після кожної тривоги. І це не було виключенням. О 18.12 суд зазначив свою ухвалу. Суд вийшов, і ось це питання на обговорення фактично було поставлено. Але ні про захисників, чому вони відсутні, ні про залучення безоплатного захисника, як то передбачає закон. Я вперше стикаюся з такою практикою, коли ось так от без жодного пояснення людину продовжують тримати під вартою. Власне, ми з тим і будемо йти до апеляції, а в подальшому і до Верховного суду. У Кропивницькому з 12 квітня судять розвідника та колишнього виконувача обов'язків командира частини сил спецоперації Романа Червінського. До цього судові засідання тривали у Києві. Майже рік тому Роману Червінському оголосили про підозру у перевищенні влади службовою особою під час воєнного стану у справі щодо обстрілу російськими військовими аеродрому Канатове у Кіровоградській області. Це було у липні 2022-го. На цих фотографіях Служби безпеки України ви бачите наслідки ракетного обстрілу аеродрому. Роман Червінський звинувачення заперечує. 19 квітня у Кіровоградському районному суді відбувалось підготовче засідання у справі Червінського. Через повітряні тривоги та клопотання адвокатів суддя за 6 годин 6 разів оголошував перерву. Строк тримання під вартою підозрюваного закінчувався 19 квітня о 23:59. О 18:15 суддя Ігор Гершко оголосив перерву і сказав, про час наступного засідання повідомлять пізніше. Присутніх попросили покинути приміщення суду. Учасники акції на підтримку Червінського залишились біля зачиненої будівлі суду. З території суду підозрюваного конвой вивіз о 10-й вечора. За словами адвокатки підозрюваного Людмили Куси, що відбувалося у суді після його зачинення і куди повезли Романа Червінського, не знали. Звернулися до поліції щодо його викрадення. Заява про викрадення людини надійшла до Кропивницького районного управління поліції 20 квітня о 20 хвилині на 1 годину ночі. В результаті перевірки факт підтвердження не знайшов. На запит Суспільного щодо продовження судового засідання в зачиненій будівлі суду отримали відповідь від керівниці апарату Кіровоградського районного суду Каріни Саєнко. Далі цитую. Головуючий у справі суддя Ігор Гершкул не має права давати будь-яких коментарів відносно справи, яку розглядає. Всі міркування і позиція судді викладені в процесуальному документі – ухвалі суду, яка міститься в єдиному державному реєстрі судових рішень у вільному доступі. Прес-секретар у судді відсутній. Наступне засідання у справі Романа Червінського у Кропивницькому, згідно з ухвалою суду, заплановане на 24 травня. Антоніна Крейтер, Ірина Дєдушева, Суспільне новини, Кропивницький.